Опоблок зробив, як завжди. Вони після того, як приймаються такі важливі доленосні законопроекти, як вірні пси Кремля, блокують їх через процедуру по регламенту. Гадаю, що регламентний комітет повинен розглянути всі ці постанови щодо відміни голосування. І завтра буде ще час у нас їх і проголосувати, провалити і підписати Андрію Володимировичу Парубію даний законопроект.